Взагалі-то шопка, вона носилася із хати в хату колядниками, і вона мала трішечки іншу форму. Це була значить, така будівля у вигляді церкви, яка значить, клалася на такий, таку палку, і значить, там горіли свічки, і воно крутилося це все. І під час співу виконання колядок. А от тут ми бачимо, що тут більше зроблено в такому західному стилі. Це є сучасне мислення, з цим нічого не поробиш. Перше місце було присуджене Ярмолинецький професійний ліцей, поділили між собою Понінківський професійний ліцей. Це із-за того, що робота була надзвичайно кропітка і важка. Адже ярмолинці використали, вони вив'язували ляльки, це дуже надзвичайно кропітлива і важка праця. А понінки використали ось таку традиційну українську версію, це виготовлення персонажу своїх дійових осіб з солоного тіста. Ось. Друге місце поділили між собою Грицівське вище художнє професійне училище 19 і Дрожнянський професійний аграрний ліцей. А третє місце було присуджено Говорському професійному аграрному ліцею і Кам'янець-Подільському будівельному ліцею.